дуже раді бачити в нашому залі, в нашому рідному місті над Ужем таку велику кількість хороших, гарних гімнасток. Дуже сподіваємось, що і вам, і батькам, і суддям, і тренерам сподобалось наше свято краси та грації. Для вас на сьогодні вже Кубок Закарпаття з художньої гімнастики 2018 завершився. Найприємніша та найхвилююча мить нагородження. Я думаю, весь зал підтримує найтитулованішу гімнастку нашого турніру, нашу постійну учасницю, яка з маленького віку відвідує Ужгород. І ми дуже горді, що вона стає візитівкою нашого турніру. Христя Погранична. Ми хочемо запросити тебе та твого тренера Ірину Руду сюди до нас. Христя Погранична. Можна Христю запросити сюди до нас для того, щоб ми відзначили і побачили, що праця завжди є пошаною. І праця завжди має свій результат. Є в нас Христина? Христя, я запрошую твого тренера сюди. Ірина. Дорогі батьки, дорогі гості, дорогі судді, учасниці, тренери, завжди тандем тренер та гімнастка дає свій результат. Тому ми свій спеціальний приз підготували також тандемом тренеру і гімнастки. Як тренер, хочу подякувати організаторам за такий прекрасний турнір. Нам дуже приємно приїжджати до вас. Ми традиційно до вас приїжджаємо, приймаємо участь. Зараз ми готуємося до важливих стартів, в яких Христя буде приймати участь у складі збірної України. Тому для нас цей старт був дуже важливий. Ми вам ще раз дуже дякуємо. Всім дітям і батькам хочу побажати здоров'я, наснаги, терпіння, віри в себе. І навіть якщо у вас сьогодні щось не вийшло, вірте в це, що у вас все вийде. Тому тренуйтесь, слухайте своїх батьків, тренерів. І якщо не буде цілого між гімнасткою, тренером і батьками, результату не буде. Тому старайтеся все-таки втримувати оцей трикутник. Я бажаю всім досягнути результату. Дякую вам дуже. Я хочу дуже подякувати. Мені завжди приємно виступати на цьому турнірі. Мені дуже приємно, що мене тут дуже підтримують. І хочу вам дуже подякувати. Дякую. Христя, наш талісман турніру, наш медвідь, хоче тобі вручити скромний-прискромний приз. Для нього це велика честь. Давайте підтримуємо оплесками. Я бажаю, щоб кожна гімнастка була зірочкою, щоб в них все вийшло добре. Дякую вам. Парад буде не дуже коротким, тому, будь ласка, зробили всі великий-великий крок вправо. Дуже великий. Ще один, ще один, ще один. Можемо присісти.
Розпочинаємо нагородження із наймолодших учасниць категорія Б, гімнастки 2012 року народження. Гімнастки будуть нагороджуватися всі категорії у багатоборстві та окремо за види. У багатоборстві 2012 рік народження. На першому місці Ільницька Марія, Ужгород СК Карпатія. На другому місці, дівчатка, уважно слухаємо, ще раз, Ільницька Марія, перше місце, Ужгород СК Карпатія. На другому місці Шишко Катерина, Київ спортивний клуб Геліос. Виходи, виходи, друге місце. На друге місце, на третє місце Гавура Анна, Ужгород СК Карпатія. Підійшли дівчата, я тут, ззаді. За вправу без предмета на першому місці Шишко Катерина. На другому місці вправа без предмета Ільницька Марія. На третьому місці Гавура Анна. Вітаємо гімнасток, гімнастки вільні, знову до мене підійшли. За вправу з предметом на першому місці Ільницька Марія, на другому Гавура Анна, на третьому Шишко Катерина. Вільні, 2012 рік народження. Дякуємо, гімнастки вільні. 2012 рік народження, категорія А. На першому місці Кліпайло Надія, Вінниця, спортивний клуб «Еліт». Також Надія нагороджується за перше місце вправа з обручем та перше місце вправа з булавами. Вітаємо гімнастку. Вітаємо гімнастку. Гімнастка вільна. 2011 рік народження, категорія Б, багатоборство. На першому місці Галетій Тетяна, Київ «Авангард». На другому місці Андрійченко Вікторія. Я вибачаюсь, я переплутала тренерів, хотіла нагородити. На першому місці Макаренко Дар'я, Київ «Авангард». На другому місці Собкович Єва, Київ спортивний клуб «Гранд Вікторі». Третє місце посіла Ганичук Валерія, Київ «Авангард». Також до нагородження запрошує Кулікова Софія, Головіна Єва, Підчаха Марія, Надь Анна, Касьяненко Діана, Айт Анастасія, Пенько Єва, Кириленко Поліна, Лопухіна Катерина, Шалаєва Єлизавета, Брелінська Мілена, Медведєва Наталія, Нем'йо Оксана, Ярмолюк Неоніла, Чуйко Кіра, Цукова.
на першому місці Ганайчук Валерія, Київ Авангард. На другому місці дві гімнастки Сопкович Єва, Київ Гранд Вікторі. На другому місці Головіна Єва, Львів Галичанка. Третє місце розділили дві гімнастки Макаренкова Дар'я, Київ Авангард, Кулікова Софія, Київ ДСШ Дерюгіни. Вітаємо гімнастки Вільні. За вправу зі скакалкою нагороджуємо за перше місце Пічака Марія, Вінниця, спортивний клуб «Еліт». Вітаємо, гімнастка Вільна. За вправу з обручем. За перше місце нагороджується Ганайчук Валерія, Київ Авангард. Друге місце розділили дві гімнастки Надь Анна Ужгород Спартак та Головіна Єва Львів Галичанка. На третьому місці Касьяненко Діана, Одеса Чорноморець. Сопкович Єва, Київ Гранд Вікторі. На другому місці Кулікова Софія, Київ ДСШ Дерюгіни. Третє місце розділили дві гімнастки Чуйко Кіра, Київ ДСШ Дерюгіни та Медведєва Наталія Кропивницький, ДСШ Ніка. Макаренко Дар'я, Київ Авангард. На другому місці Пенько Єва, Вінниця, спортивний клуб «Еліт». Гімнастки Вільні, 2011 рік народження, категорія А. Багатоборство. Перше місце посіла Ясинська Дарія, Київ Авангард. На другому Ясинська Олександра, Київ Авангард. Третє місце посіла Саранчук Єва, Київ ДСШ Дерюгіни. Також нагороджується Богдан Дар'я, Лозовська Дар'я, Чайка Єлизавета, Вайдич Марія, Куракова Олександра, Онищук Анна, Яворська Йохана, Герзанич Вікторія. Ще раз гімнасток, гімнастки Вільні. Вправа зі скакалкою на першому місці
Ясинська Дар'я, Київ Авангард. На другому місці Богдан Дар'я, Ужгород Спартак. На третьому місці Лозовська Дар'я, Одеса Чорноморець. Ясинська Дар'я – перше місце, Богдан Дар'я – друге. Вітаємо гімнасток, гімнастки вільні. Вправа з обручем – на першому місці Саранчук Єва, Київ, ДСШ, Дірюгини. На другому місці Кліпайло Надія, Вінниця, спортивний клуб «Еліт». На третьому місці Ясинська Олександра, Київ, Авангард. Вітаємо гімнасток. Гімнастки вільні. Вправа з м'ячем. На першому місці Ясинська Дар'я, Київ, Авангард. Друге місце посіла Вайдич Марія, Ужгород Спартак. На третьому місці Чайка Єлизавета, Бориспіль. Підтримуємо своїх дітей. Вітаємо гімнастки вільні. Права з булавами. На першому місці Ясинська Олександра, Київ, Авангард. Друге місце посіла Саранчук Єва, Київ, ДСШ, Дерюгини. На третьому місці Кліпайло Надія, Вінниця, спортивний клуб «Еліт». Гімнастки вільні. 2010 рік народження, категорія С. Багатоборство. На першому місці Голубець Анастасія, Київ Восход. Друге місце посіла Югай Анна, Київ Восход. На третьому місці Зоря Поліна, Вінниця, ДСШ, Прем'єра. Нагороджується Нагорняк Аліса, Кнапнічукова Адела, Глеба Даніела, Федорова Марія, Арутуня Віра, Патекіова Петронела, Крамарська Божина, Боднар Софія, Свалявчик Катерина, Удовицька Анастасія, Кузук Альона, Федорова Дар'я, Чень Софія, Бабич Вероніка, Климчук Соломія, Гуцин Меліса, Степаненко Поліна, Гуменюк Софія, Чуйкіна Єлизавета, Касар Софія, Добровольська Єлизавета, Павленко Анастасія, Петрушенко Аріна, Крупська Анна, Конзель Дарина, Іванова Аліса, Томач Юлія Марія. Thank you.
Восход. Друге місце посіла Голубець Анастасія, Київ Восход. На третьому місці Арутунян Віра, Київ Восход. Гімнастки вільні. За вправу зі скакалкою нагороджується за перше місце Токач Юлія Марія. Вітаємо. Гімнастка вільна. За вправу з обручем на першому місці нагороджується Голубець Анастасія. Друге місце розділили дві гімнастки – Югай Анна та Зоря Поліна. На третьому місці – Навчікова Адела. Вітаємо гімнасток і гімнастки вільні. За вправу з м'ячем нагороджується перше місце Федорова Марія. На другому Удовицька Анастасія. Третє місце посіла Климчук Соломія. Вітаємо гімнасток і гімнастки вільні. Вправа з булавами. На першому місці Кузуб Альона. На другому місці Чуйкіна Єлизавета. Гімнастки вільні. 2010 рік народження. Категорія Б. На першому місці Бондар Катерина, Київ, ДЮСШ 13. Також на першому місці Гаврилюк Вероніка, Київ, ДЮСШ 13. Друге місце посіла Дем'яненко Анастасія, Київ, спортивний клуб «Гранд Вікторі». На третьому місці Костецька Вікторія, Львів, спортивний клуб «Ніка». Також нагороджується Горещенко Любов, Некоряк Елеонора, Косенюк Вероніка, Васько Ірина, Чуйкіна Софія, Чайка Єлизавета, Згібнєва Валентина. Thank you.
Гаврилюк Вероніка. Друге місце посіла Горащенко Любов. На третьому місці Дем'яненко Анастасія. Бондар Катерина. Друге місце посіла Дем'яненко Анастасія. На третьому Гаврилюк Вероніка. Вітаємо гімнастки Вільні. 2010 рік народження. Категорія А. Багатоборство. На першому місці Притула Злата, Одеса Чорноморець. Друге місце посіла Бучковська Кароліна, Львів, ДСШ Галеон. На третьому місці Режій Марія, Вінниця, ДСШ Прем'єра. Також нагороджується Мельник Поліна, Причененська Анастасія, Мовчан Лілія, Мухіна Інга, Петровська Ольга, Гоцур Каріна, Ковбасюк Дарина, Газуда Емілія. Вітаємо гімнастки Вільні. Права зі скакалкою на першому місці Бучковська Кароліна. Друге місце посіла Притула Злата. На третьому Режій Марія. Притула Злата, Причинська Анастасія, Петровська Ольга. Thank you.
25-й рік народження, категорія С. Багатоборство. На першому місці Білоус Олександра. На другому Тимощук Іоанна. На третьому Мрочко Вероніка. Також нагороджується Полотенко Ірина, Романченко Вікторія, Лазарова Сара, Шулешко Андріана, Мороз Кіра, Усатюк Дар'я, Залозна Катерина, Тедечко Агафія, Котова Яна, Фансалі Фені, Горбунова Валерія, Сіромська Анастасія, Жук Таїсія, Хомик Марія, Вашігова Ноемі, Жук Соломія, Маценкевич Анна, Шестирікова Анастасія, Юрченко Олександра, Лукашук Маргарета, Янушевська Ульяна, Шехавцова Аліна, Сидляренко Влада, Клоха Ангеліна, Кінч Кіра, Райтер Діана, Возна Анастасія, Луца Софія, Шонко Каріна, Уйгелі Олександра, Харсонавашвілі Анна, Гангур Анастасія, Курило Ангеліна, Гриневич Анастасія, Макара Софія, Гапатиба Софія, Рагушина Анастасія, Горбач Наталія. Забула категорію 2010 А за вправу з обручем. На першому місці Мельник Поліна, на другому Режій Марія, на третьому Мовчан Лілія. Категорія С. Вправа без предмета. На першому місці Тимощук Іоанна.
Друге місце розділили дві гімнастки – Білоус Олександра та Тетечко Агафія. На третьому місці – Колотенко Ірина. Гімнастки вільні. В зв'язку з дуже великою кількістю учасниць, також я би хотіла нагородити за третє місце вправа з обручем Чайка Єлизавета, Бориспіль, спортивний клуб «Діамант». Народження категорія «С» вправа зі скакалкою. На першому місці Котова Яна. На другому місці Шахабцова Аліна. Мрочко Вероніка. Друге місце розділили дві гімнастки – Романченко Вікторія, Тимощук Іоанна. Третє місце посіла – Лазарова Сара. Рік народження, вправа з м'ячем. На першому місці Білоус Олександра, на другому Жук Таїсія, на третьому Юрченко Олександра. Вітаємо! Гімнастки вільні. Вправа з булавами. На першому місці Мороз Кіра. Друге місце посіла Усатюк Дар'я. На третьому місці Залозна Катерина. Рік народження категорія «Б». Перше місце посіла Могилевич Дар'я. На другому Журавель Марія. На третьому Лахоцька Ірина. Також до нагородження запрошуємо Петросян Еліна, Плахова Юлія, Буртова Єва, Швець Анна, Коломієць Марія, Москаленко Софія, Бальчук Вікторія, Качук Дар'я, Бурківченко Зорина. Ірина. Друге місце посіла Журавель Марія. На третьому Буртова Єва.
місце посіла Лахова Юлія. На другому дві гімнастки – Петросян Еліна, Москаленко Софія. На третьому місці також дві гімнастки – Могилевич Дар'я, Журавель Марія. Вітаємо гімнастки Вільні. 2009 рік народження, категорія А, багатоборство. На першому місці Зарева Катерина, Ужгород спортивний клуб «Карпатія». Друге місце посіла Кирачев Катерина, Київ ДЮСШ-13. На третьому місці Ухова Кіра, Рівне ПДМ. Також нагороджується Паша Василина, Кузьменко Софія, Кашка Діана, Липа Ангеліна, Корнєва Валерія, Шатула Катерина, Маслюк Катерина, Мавроматі Ольга, Грак Валерія. Гімнастки Вільні. Права зі скакалкою на першому місці Катерина Зарева. Друге місце посіла Кирачев Катерина. На третьому Кашка Діана. Вітаємо гімнастки Вільні. Права з обручем на першому місці Ухова Кіра. Друге місце посіла Зарева Катерина. На третьому Паша Василина. Вітаємо гімнастів гімнастки Вільні. Права з м'ячем на першому місці Липа Ангеліна. Друге місце посіла Корнєва Валерія. На третьому місці Маслюк Катерина. Вітаємо гімнастки Вільні. На першому місці Кирачев Катерина, друге місце Кузьменко Софія, на третьому місці Граб Валерія. Вітаємо гімнастки Вільні. 2008 рік народження, категорія С, багатоборство. Перше місце посіла Аксьонова Надія, Київ ДЮСШ-13. На другому місці Глінська Ілона, Київ ДЮСШ-Дерюгине. Третє місце посіла Клочай Софія, Київ Восход. Також до нагородження запрошується Безкровна Кристина, Чалбаш Софія, Королишин Соломія, Юрглевич Кіра, Скригіна Вероніка, Здралович Меліка, Лемперт Евеліна, Гасениця Анастасія, Жуковська Вікторія, Демченко Поліна, Голуб Анна, Фірцак Емілія, Кресяк Таміла, Чопівська Стефанія, Коваленко Злата, Василишин Анастасія, Румянцева Маргарита, Метровка Софія, Хохлова Карина, Матвійчук Катерина, Ільчук Марія, Крисько Вероніка, Синчак Кароліна, Аненкова Вероніка, Городник Вероніка, Дадейко Анастасія.
Анастасія, Павлючок Софія, Парашич Євгенія, Нескромна Емілія, Брицько Вікторія. Перше місце посіла Аксьонова Надія. Друге місце розділили дві гімнастки Клочай Софія, Безкровна Кристина. Третє місце розділили три гімнастки Денченко Поліна, Фірцак Емілія, Чалбаш Софія. Вітаємо гімнастки Вільні. Вправа зі скакалкою на першому місці Кресяк Каніла. Друге місце посіла Ананенкова Вероніка. Вітаємо гімнастки Вільні. Вправа з обручем на першому місці Клочай Софія. Друге місце Королишин Соломія. На третьому Безкровна Христина. Вітаємо гімнасток. Гімнастки Вільні. Вправа з м'ячем. На першому місці Ждралович Меліка. Друге місце посіла Гасенець Анастасія. На третьому місці Поклова Карина. Гімнастки Вільні. Вправа з булавами. На першому місці Аксьонова Надія. Друге місце посіла Глінська Ілона. На третьому Лемперт Евеліна. Вітаємо гімнастки Вільні. 2008 рік, категорія Б, багатоборство. На першому місці Терновська Крістіна. Друге місце Любімова Луїза. Третє місце Марич Ольга. Також нагороджується Макаренко Марина, Гісим Вікторія, Грицишин Каріна, Проценко Герман Владислава, Сашина Вікторія, Богданова Катерина, Юріна Надія, Ганус Єлизавета, Жданова Ангеліна, Куличенко Марія Тереза, Кулянда Варвара Катерина, Рязанова Євгенія, Вахтін Анна, Гураль Дарія, Пащенко Надія, Янчук Катерина, Прокудіна Софія, Любімова Поліна, Маргарит Єва, Олексюк Юлія, Гудак Анастасія,
Вербицька Вікторія, Герасименко Карина, Гетало Юлія. Марич Ольга. Друге місце розділили дві гімнастки: Макаренко Марина, Пащенко Надія. На третьому місці Ганус Єлизавета. Дарновська Кристина. Друге місце розділили дві гімнастки: Любімова Луїза, Макаренко Марина. Третє місце Марич Ольга. Анастасія,
Примерова Валерія, Пантьо Аліна, Амплєєва Анна, Іваницько Вікторія. Зоря Софія. Друге місце посіла Еверц Алекса. На третьому Мороз Кіра. Також нагороджується Бартковська Шарлот Сара, Шип Вероніка, Ягудіна Дар'я, Богатко Софія, Єганова Ема, Міщук Вікторія, Рембайло Софія, Патер Діана, Харченко Марія, Нагі Хеді, Гупало Анна Марія, Авдєєва Марія, Кулеба Анна, Вачіля Анастасія, Мадар Валерія, Шишкова Аліна, Згібнєва Владислава. Thank you.
місці Зоря Софія, друге місце посіла Еверц Алекса, на третьому Барковська Шарлот Сара. Вітаємо гімнасток, гімнастки вільні. Вправа зі скакалкою, на першому місці Мищук Вікторія, на другому місці Ягудіна Дар'я. На третьому місці дві гімнастки – Патер Діана, Гупало Анна Марія. На першому місці Зоря Софія, на другому Шик Вероніка, на третьому Багатко Софія. Гімнастки вільні. Вправа з м'ячем. На першому місці Еверц Алекса. На другому – Мороз Кіра, на третьому – Барковська Шарлот Сара. Гімнастки вільні. Вправа з булавами. На першому місці – Харченко Марія, на другому – Кулеба Анна, на третьому – Мадар Валерія. Гімнастку 2008 року народження у вправі зі стрічкою Брицько Вікторію. Гімнастка вільна. Категорія «Б» – багатоборство. На першому місці – Носаченко Вікторія. На другому – Крилова Мілена. На третьому – Калиняк Анастасія. Також нагороджуються Злепко Катерина, Іваськєвич Злата, Цвікловська Софія, Качик Фріда, Губ Каріна, Кондратюк Анна, Севастьянова Поліна, Лаба Тімея, Чорнищук Дар'я, Філіпчук Олександра, Шерстюк Поліна, Виноградська Яна, Журбенко Дар'я. Вітаємо гімнастів, гімнастки вільні.
місці – Злепко Катерина. Друге місце посіла – Іваськєвич Злата. На третьому місці – Цвіховська Софія. На першому місці Носаченко Вікторія, на другому Каленяк Анастасія, на третьому Крилова Мілена. Гімнастки вільні, вправа зі стрічкою. На першому місці Виноградська Яна, на другому Жорбенко Дар'я. Вітаємо гімнастки вільні. Кондратюк Анна. Будь ласка, вийди до нас. Ти посіла друге місце у вправі з обручем. Львів Спарта. Вітаємо, гімнастка вільна, 2007 рік народження, категорія А, багатоборство. На першому місці півтора Катерина, Львів ТСШ Галеон. Друге місце посіла Щуклюк Єлізавета, Львів Олімп Ел. На третьому місці Житняк Вікторія, Львів ТСШ Галеон. Також нагороджується Коваленко Зоя, Костецька Анастасія, Борщ Софія, Василишин Анастасія, Куликовська Вероніка, Злочевська Вероніка, Никитенко Надія, Петрова Злата, Сіденко Владислава, Бірюкова Анастасія. Борщ Софія, на другому Куликовська Вероніка, на третьому Петрова Злата. Вітаємо гімнасток, гімнастки вільні, вправа з обручем, на першому місці півтора Катерина. Друге місце розділили дві гімнастки – Коваленко Зоя, Щудля Єлізавета. На третьому місці – Житняк Вікторія. Це півтора Катерина, на другому Коваленко Зоя, Щудлюк Єлізавета, на третьому Житняк Вікторія. Гімнастки вільні, вправа з булавами, на першому півтора Катерина, на другому Щудлюк Єлізавета та Житняк Вікторія, на третьому Костецька Анастасія. Thank you.
точкою. За перше місце нагороджується Василишин Анастасія. Майстри спорту. Нагороджується команда міста Києва «Авангард». Єганова Каміла, Свириденко Софія, Крикотень Олександра, Тропта Мар'яна, Мосинцева Маргарита, Топішко Марія. Дуже гарним кубком, оригінальним. Бажаємо вам успіхів у групових вправах. Гімнастки вільні. 2007 рік народження. За перше місце нагороджується команда міста Києва ДЮСШ-13. Злепко Катерина, Злочевська Вероніка, Коваленко Зоя, Качик Фріда, Ягудіна Дар'я. На другому місці команда міста Полтава ДЮСШ-4. Чорнищук Дар'я, Харченко Марія, Сіденко Владислава, Петрова Злата, Шерстюк Поліна. На третьому місці команда міста Києва «Авангард». Паша Василина, Безкровна Крістіна, Куликовська Вероніка, Лемпер Евеліна, Єганова Ема. Вільні. 2007-2008 рік народження. Перше місце посіла команда спортивного клубу «Карпаття». Лаба Тімея, Бабидорич Ангеліна, Ганус Єлизавета, Гісем Вікторія, Харкаліс Вікторія. На другому місці команда міста Києва «Гранд Вікторі». Богданова Катерина, Ляхова Вероніка, Бур'янова Софія, Глінська Ілона, Голуб Анна, Хохлова Каріна. Третє місце посіли гімнастки спортивного клубу «Еліт» міста Вінниці. Мороз Іра, Рембайло Софія, Демченко Поліна, Черка Соломія, Янчук Катерина. Thank you.
2008 рік народження. На першому місці команда міста Києва ДЮСШ 13. Аксьонова Надія, Проценко Герман Анастасія, Тарновська Крістіна. Шевцова Єва. Степанія Юргелевич, Кіра Юріна Надія. На третьому місці команда спортивного ДЮСШ «Спартак». На третьому місці Гасенець Анастасія, Гудак Анастасія, Крисяк Каміла, Пантьо Аліна, Продан Анастасія. Команда міста Києва ДЮСШ 13. Залозна Катерина, Білоус, Олександра, Марчук, Софія, Коломієць, Марія, Гуртова, Єва. Друге місце посіла команда міста Вінниці, спортивний клуб «Еліт». Маценкевич Анна, Плахова Юлія, Мовчан Лілія, Плахова Дарія, Комик Марія, Янушевська Ульяна. Вероніка, Жук, Таїсія. На другому місці ДЮСШ Дерюгиних, місто Київ. Лукашук, Маргарита, Мороз, Кіра, Басенко, Марія, Климчук, Соломія, Каченко, Єва, Удовицька, Анастасія. На третьому місці команда міста Києва, спортивний клуб «Спортіко». Степаненко Поліна, Петрушенко Аріна, Ганіна Аніна, Сидляренко Влада, Рагушина Анастасія. Вінниці на першому місці Бабич Вероніка,
Косенюк Вероніка, Мухіна Інга, Нагорняк Аліса, Частополян Дарина. Вітаємо гімнасток, гімнастки Вільні. І завершує наше нагородження. 2011 рік народження. На першому місці команда міста Києва «Авангард» Ясинська Олександра, Ясинська Дарія, Кремчер Анна, Ганичук Валерія, Макаренко Дарія. Друге місце посіла команда спортивного клубу «Еліт» Вінниця Курко Надія, Онищук Анна, Пенько, Єва Підчаха, Марія Устеменко, Валерія Кремчер.